передовій за минулу добу ворог атакував 21 раз. На щастя, у нас всі цілі, а от у противника двоє загиблих і троє поранених. Найгарячіше нині на Світлодарському, Донецькому і Маріупольському напрямках. До того ж, терористи продовжують гатити по мирних людях. Під вогнем був Майорськ, а також Зайцеве, по якому били з артилерії. Там побувала наша Анастасія Фетченко. Дивіться далі. Це наслідки обстрілу з села Зайцеве. Окупанти знову вдарили по мирних людях зі ствольної артилерії. Випустили 18 снарядів калібру 122 міліметри. Ось тут, наприклад, де я стою зараз і де зараз вирвана половину зросту дорослої людини, ще вчора вранці був сарай. Три снаряди впали буквально за пару метрів від подвір'я баби Полі. Свистіли так сильно, що думала, залишиться без кухні та без даху в хаті. Стріляли, слышу. Тріщить там, тріщить тут. Ровно перестали тріщати. Вихожу. Ой, хороші хлопці, ці воєнні вот ці. Вони бігуть і кричать: «Баба, ти живая?» А я вихожу, говорю: «Живая, мальчики, живая». Старенький учора навіть мову відібрало від страху. Вже сьогодні, каже, трохи оговталася. 78 лет я ще так не боялась, як вчора. Ну, стріляють от відсюди, стріляють, слиш, от стрільнули, вже привикли. А це такий звук такий, зіх. А от чого то не стріляють такий звук? Боєць на псевдобуржуй каже, стріляли з артилерії, причому вкотре не по позиціях, а по хатах цивільних. Знову порушено Мінські угоди противником і відкрито вогонь з ствольної артилерії калібра 122 і 152 міліметра. Скільки вони випустили снарядів? Ну, ми нарахували 18. За який проміжок часу? За 20 хвилин. Востаннє такий сильний обстріл Зайцеве пережило тиждень тому. Тоді окупанти випустили і по позиціях, і по селу 44 снаряди. І попереднього разу, і цього б'ють прицільно. Розльот осколків до 400 метрів і, в принципі, якщо між розривами є буквально від 3 до 5 метрів, то дуже кучна стрільба. Жителі Зайцевого вже не гірше від військових знають, із чого стріляли. Похоже, 120 міліметр, тому що воронки великі. За стільки років війни вже навчилися розбиратися в калібрах. Якщо 150-й прилітає по Арсенієвій вулиці, бачили, з головою ями, 120-й – отак. 80-й по колено. Жінка розповідає, тихих днів у Зайцевому майже не буває. Але цей обстріл був такий сильний, що вперше за кілька місяців заховалась у підвал. Коли канонада скінчилася, назбирала уламків просто на подвір'ї. Вон, смотрите, які. О. Це за... Це вчора, отут, во дворі зібрала. От тут, вот. Зимою прилітали теж. По двору. Це що по двору збираю, от це кинулося. Так це ще не все, я частину вибросила. Окупанти дедалі частіше гатять з артилерії по населених пунктах. У ніч на 2 травня вдарили по Троїцькому, цього разу – Зайцеве. Баба Поля не розуміє, чому. От чого треба, все цвіте, все красиво, я гляжу, і яблуні, і черешні, і все, абрикоси. І люди огороди сажають. А Людмила вже й не шукає причини чергового загострення. Знайшла віддушину у квітах і радіє, що весна тепла. В этом году всі дерев'я хорошо цветуть, значить, большой урожай буде на дерев'ях. Это ж уже хорошо. Та понад усе Людмила, як і всі жителі побитого війною Зайцевого, мріють, щоб весна принесла не тільки рясне цвітіння, а й мир. Однак, коли окупанти припинять бомбити село, не береться прогнозувати ніхто. Анастасія Федченко, Євген Тур, Андрій Білойван. Факти. ICTV.